ефірі програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться далі. Два будинки у Львові під загрозою руйнування. Причина, кажуть мешканці, ремонт вулиці Замарстинівської. Два місяці тому там почали прокладати колектор. Тоді у квартирах з'явились перші тріщини. У мерії заперечують, мовляв, будівлі старі і мають крихкий фундамент, тому й руйнуються. Проте загроза очевидна. Чиновники хочуть відселити мешканців, аби провести укріплювальні роботи. Проте поки людей не евакуювали. Про свою проблему вони розповіли Оресту Дремаловському. Перші тріщини у квартирі пані Марії з'явились 5 серпня. Пам'ятаю той день, як сьогодні. Тоді під її вікнами ремонтники викопали кількаметрову яму, щоб прокласти комунікації. Фасад осів, а стіни 9 квартир у будинку на вулиці Хімічній, 2, всіяли тріщини. Подивіться, бачите, як низ відійшов повністю. І ота сторона, то вся стіна пішла так. О, подивіться. Мешкати у своїй однокімнатній жінці лячно. Нові тріщини з'являються чи не щотижня. Комунальники їх позначають, так перевіряють, чи розколони у стінах ширшають. І вони говорять, що не аварійна ситуація. Я кожен день лягаю спати, я боюсь, що мені на голову не впаде. І така ситуація у всіх 9 квартирах двоповерхівки, а також у сусідньому будинку на Замарстинівській, 51. Вони з'єднані спільною стіною. Директор ЛКП «Варшавський» Василь Ілик переконує, що його підприємство не зобов'язане обслуговувати будинок на Хімічній. Спершу телефоном. Два будинку, Хімічна, 2 і Замартинська, 51, ми не маємо ніякого відношення. Будинок з балансу зняті. А потім і особисто. Що я маю давати? Пане Василь, це ж таки ваша компетенція. Ні. Заступниця мера Львова з питань ЖКГ Ірина Маруняк здивована. Будинок на вулиці Хімічній, 2. Він знаходиться на обслуговування в ЛКП «Варшавське». Про ситуацію з будинками на Хімічній та Замарстинівській у мерії знають. Проте кажуть. Ні, вони не є аварійними. Тоді чому з'являються тріщини? Нестійкі ґрунти, столітній будинок і фундамент. Також на вулиці Хімічній під будинком немає фундаменту. Практично він є дуже такий крихкий, його немає. І це спонукало тому, що утворилися тріщини. І ні слова про ремонтні роботи, які компанія «Унур» проводить просто під стінами цього ж столітнього будинку. Звичайно ж, попередньо його обстежувати ніхто не збирався. Чи є причиною прокладання колектору і чи це є причиною наявності тріщин? Зараз такого заключення у мене немає. Під час останньої перевірки комунальники таки визнають, тріщин щораз більшає. Ми вчора замітили, що тріщини прогресують, і це було повідомлено зразу в департамент людей, які проводять і виконують роботи, і, зокрема, в автодор, щоб вони призупинили і належним чином було проведено додаткові обстеження. Ремонтні роботи під будинком призупинили. У мерії планують виселяти людей на час, поки укріплюватимуть фасадну стіну. Це може тривати більше місяця. Аби не допустити руйнувань, вживати заходів потрібно негайно, певні жителі. Інакше може статись трагедія, як от нещодавно у Дрогобичі. Орест Дремоловський, Богдан Павлечко, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Об'єднання чи розбрат – непроста ситуація склалась довкола реорганізації 2 дитячих лікарень у Львові. Охматдит планують приєднати до західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру, більш відомого як Чорнобильська лікарня. Напередодні відбулись громадські слухання, чого побоюються медики та хто вирішуватиме, де лікуватимуть маленьких пацієнтів у сюжеті. На засідання громадської ради при Львівській облдержадміністрації обговорюють питання реорганізації дитячих лікарень. У залі чимало медиків Охматдиту. Запевняють, рішення про приєднання їхнього закладу до Чорнобильської лікарні передчасне і потребує детального обговорення. Але найперше потрібно обрати директора, бо наразі представляти інтереси Охматдиту нікому. Тому першим завданням було б вибрати директора, подивитися і реорганізувати ті структурні підрозділи, які в нас є, зробити ті всі заплановані ремонти. І тоді ми сядемо спільно з нашими колегами з Західноукраїнського центру і обговоримо питання, тому що ідея створення нової лікарні є дуже хороша. Активісти звинувачують Департамент охорони здоров'я, а зокрема його очільницю Ірину Микичак, у ліквідації Охматдиту. Мовляв, планується дерибан приміщень лікарні. Вона ж заперечує. Ніхто не рухає Охматдит. Охматдит, як мається на увазі, будинок і всередині наповнення. Все, як було, все і працює. Організаційно, юридично об'єднуються установи для того, щоб той мізер
мізерний фінансовий ресурс, який є сьогодні, власне, вкладався в розвиток. Медиків не звільнятимуть у приміщеннях Охматдиту і надалі лікуватимуть дітей. Натомість йдеться про об'єднання адміністрації, бухгалтерії і лабораторій. Деякі приміщення, як от пральню чи харчоблоки, планують передати на обслуговування підрядникам. Все заради ефективності. У цьому переконує і керівництво Західноукраїнського дитячого центру. На першому етапі це йде об'єднання злиття чисто адміністративне, паперове, і всі спеціалісти зі всіма корпусами Охматдиту, зі всіма відділеннями залишаються працювати на своїх робочих місцях. Проте за годину до засідання громадської ради стає відомо, очільник обласної адміністрації Маркіян Мальський відкликає проект рішення, яке раніше профільний департамент ЛОДА запропонував розглянути обласним депутатам. Поки не буде сформовано чіткого покрокового плану, який влаштує експертне середовище, я пропоную жодних рішень не приймати, тому що в проекті справді йшлося про ліквідацію Охматдиту. Мені про це стало відомо в деталях пізніше, і відповідно я відкликав такий проект рішення. Натомість Ірина Микичак запевнила присутніх у зворотньому, свого підпису у проекті рішення не відкликатиме і чекатиме розгляду питання депутатами облради. Бо ж саме на балансі ради перебувають дві комунальні лікарні. Орест Дримоловський, Богдан Павлечко, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». За віддану службу і вірність присязі напередодні Дня захисника України, який відзначатимемо 14 жовтня, військовиків Національної академії сухопутних військ привітали очільники міста і області. Спершу разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, потім найкращих військовослужбовців нагородили почесними відзнаками, вручили подяки та державні премії, а після офіційної частини влаштували концерт. Власне, це є одним із таких найважливіших заходів військово-патріотичного виховання не лише сьогоднішніх військовослужбовців, а насамперед тих, хто в майбутньому вже або в найближчій перспективі вирішить пов'язати свою долю власне з захистом України. Містечко Добромель, що неподалік україно-польського кордону, відзначило свій 645-й день народження. Колись завдяки вигідному географічному розташуванню місто було великим торговим центром Галичини. Не поступалося ані самбуру, ні Дрогобичу. Навіть відому усім дрогобицьку ковбасу виробляли саме у Добромелі. Зараз тут розвивається інфраструктура, облаштовують спортивні та дитячі майданчики, оновлюють дитячі садки, школи, а ще тут мешкають доброзичливі та щирі люди. Дощ та холод не завадив мешканцям Добромеля відсвяткувати 645-ту річницю рідного міста. Я тут працюю вже 39 років педіатром. Тут мої діти вже всі дорослі, повиростали. Місто міняється кардинально. Я просто люблю своє місто. А я подивлюся небо синє-синє, на коло все жовте. Місто мені подобається дуже, приємно в ньому жити. Було б краще, щоб ще тільки інфраструктура ще покращувалася, щоб були створені більше робочих місць. Думаю, що в близькому майбутньому місто Добромель прославиться не тільки тим, що команда футбольного міста Добромеля буде в прем'єр-лізі, але великим промисловим і нафтовим виробництвом. За останній рік у місті встановили вуличне освітлення та провели реконструкцію центральної площі біля ратуші. Усе це завдяки перемозі в конкурсі обласних проєктів місцевих ініціатив Львівської обласної ради. Залучили кошти і завдяки міжнародному проєкту «Польща-Білорусь-Україна», тож у Добромелі розпочали будівництво каналізаційних мереж і сучасних очисних споруд. Все ж проблемою для містян надалі залишається дорога, а також система водопостачання. Міський голова Добромеля зазначає, над цим продовжують працювати, бо мають у планах зробити місто привабливим туристичним центром не лише на Старосамбірщині, а й в усій області. Зараз ми працюємо над тим, вже знайшли інвестора, який готовий інвестувати великі кошти. Це є українець і його підтримують польські партнери. Власне, розбудова Саліни, там має бути величезний оздоровчий комплекс. Це буде дуже велика інвестиція в наше місто. Я переконана, що якщо наступного року вже, думаю, нарешті розпочнеться ремонт дороги від нашого планованого пункту пропуску Нижанковичі-Мальговичі через Добромель-Хирів в сторону Самбора, то Добромель взагалі оживе. Нагадаємо, за українсько-польськими домовленостями у Нижанковичах мають побудувати новий пішохідний та автомобільний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце.
міста. У Львові стартував Конгрес культури. Це масштабна подія для українського інтелектуального та мистецького середовища. Відбувається він вперше. Під час 3 днів учасники, а це письменники, мистецтвознавці, соціологи, редактори, намагатимуться проаналізувати культурний досвід України та Європи за останні 30 років. Адже назва заходу – перехід 1989. Саме цей рік, за словами організаторів, символічний, тож учасники спробують означити зміни у культурній царині після падіння Берлінського муру та розпаду Радянського Союзу. Загалом очікують понад 200 представників культурної сфери не лише з України, а й з-за кордону. Під час заходу відбудеться чимало дискусій, їх поділили на 3 тематичні блоки – мури, міри, наміри. Обговорять понад 20 різноманітних тем. На відкриття конгресу уже завітали відома хорватська авторка Славенка Дракуліч та українська письменниця Оксана Забушко. За словами організаторів, основне завдання – створити платформу, завдяки якій відбудеться напрацювання рекомендацій для культурної сфери країни. Є речі, котрі належать до сфери національної безпеки. І культура є сферою національної безпеки. І нація, яка не фінансує свою культуру, буде фінансувати чужу армію. Власне, для цього 13 числа буде зустріч з учасниками конгресу для того, щоб випрацювати конкретні побажання, рекомендації або питання до Міністерства культури, молоді і спорту, яке сьогодні починає якийсь свій новий етап роботи. Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини з соцмереж». Про що пишуть і що обговорюють, уже за мить наш Віталій Ковала розповість. А ви б погодилися на один рік без розумного телефона? 29-річна письменниця із Америки має можливість отримати фантастичну суму – $100 000. Для цього їй необхідно 12 місяців протриматися без смартфону, а замість цього користуватися виключно кнопковим телефоном лише для дзвінків та смс-ок. Після цього жінка пройде детектор брехні, якщо тест не провалить – 100 тисяч у неї в кишені. Наразі американка протрималася 8 місяців. Каже, надзвичайно важко, бо ускладнила собі життя, але по завершенню експерименту то планує відмовитися від смартфону взагалі через надмірну залежність від нього. Незабаром може з'явитися перше пересувне житло без водія. Авторитетна компанія з виготовлення будинків на колесах Ervin Hammer Group презентувала безпілотний кемпер. Концепт такого дива отримав назву «Галілео». Транспорт оснастять шасі з електродвигуном, а вже на нього окремо надягатимуть корпус будинку. Розробники певні, інтер'єр такого пересувного особняка можна буде створювати, як і в будь-якому іншому приміщенні. Погляньте на ось ці витвори мистецтва. Нічого дивного, скажете ви, просто гарні світлини. Але це лише на перший погляд. Насправді ці портрети створені не за допомогою фотоапарату. Талановитий митець з Сіетла Ділан Екін малює їх вугільними та графітними олівцями і білою фарбою. Фотореалізмом хлопець захопився в 2016-му. Відтоді його роботи просто вражають реалістичністю. За творчістю митця в соцмережі Instagram нині стежать понад 40 тисяч підписників. Ну а ми продовжимо. Шанс на успішне майбутнє. Що робити сироті з набуттям повноліття? Куди податися і ким стати? Як правило, у такі миті випускники інтернатів та дитбудинків розгублюються. Аби допомогти юнакам реалізувати свій потенціал, подружжя айтішників заснувало академію, де професійну айті-освіту безкоштовно отримують сироти та діти соціально незахищених сімей. В гостях у студентів побували і наші журналісти. Це невелика приватна садиба на околиці міста, проте цей будинок незвичайний. Тут живуть 30 студентів IT-академії. Вони мешкають у кімнатах по четверо, щоденно займаються спортом і старанно опановують комп'ютерні технології та програмування. Адже в майбутньому мріють працювати у найкращих світових компаніях. Я вчусь тут іноземний язик, так як мені потрібно буде, щоб устроїтися на роботу і щоб поїхати і працювати в Google. Хлопці розповідають, почули про цей заклад від батьків та опікунів і жодної миті не сумнівалися. Адже для них це був омріяний шанс отримати освіту. Мені директор дитячого будинку сказав, що в Львівській області є Хеврон, і я сюди приїхав на табір, а потім поступив. На вивчення англійської хлопці витрачають чи не найбільше часу, адже знають, без знання мови у IT-сфері ніяк. Ну от за рік я навчився зрозуміти якогось
американці, та щось розповісти, щось підказати, щось. Навчання в академії відбувається за спеціально розробленою системою і триває 2 роки. Наша програма в організації складається з 3 векторів. Перший, найважливіший, це інтелектуальний вектор навчання. Сюди великий блок програмування входить, блок математики, блок англійської. Загальний розвиток – це ораторське мистецтво, це історія і це тренінги на різні теми. Та окрім професійних навичок, студентів постійно виховують, вчать бути соціально активними, дбати не лише про фізичну форму, а й про власний духовний стан. Взагалом робиться такий акцент за ці 2 роки в 3 напрямках – це фізично, розумово і духовно. Тобто ми стараємося їх тримати всіх в формі, щоб вони були спортсменами, щоб вони закалювалися, щоб вони не хворіли, тому що діти із інтернатів, з будинків дитячого типу приходять дуже слабими. Академію заснувало подружжя Лілії Валігун та Ігора Були. Повернувшись з Сполучених Штатів, айтішники вирішили створити унікальний соціальний проект – громадську організацію, в якій діти з малозабезпечених сімей та сироти матимуть можливість безкоштовно здобути якісну айті-освіту та отримають шанс на щасливе, успішне майбутнє. Діти-сироти, які не мають того поштовху, не мають підтримки батьків, вони залишаються, можна сказати, на таких низах, вони не отримують високооплачуваних робіт, хоча вони дуже багато є талантів, дуже розумних дітей. І ми вирішили поєднати такі соціальні низи та з такою професією IT. Цьогоріч у липні навчання завершили перші випускники академії. Усім студентам допомогли знайти роботу у провідних IT-компаніях країни. Оксана Павлишин, Богдан Павлечко. Програма «Очі». Завершуємо наш випуск приємною статистикою. Цього тижня у львівських пологових на світ з'явилось 233 дитини. Перші взяли дівчатка, їх 131 і 102 хлопчики. Бажаю вам приємних вихідних. Залишайтесь із Першим західним і на все добре.